І отже, давай, Галю, поговоримо тепер про те, що ми вже казали нашим телеглядачам, про дуже актуальну тему – пенсійні справи, пенсійні реформи. Нам вже скоро. Так, мабуть, так. Шановні друзі, 76-92-42, наш телефон студії прямого ефіру, ви можете приєднатися до нашої розмови. А я представляю вам гостю нашої студії, це Марія Приходько, головний спеціаліст відділу призначення пенсії управління Пенсійного фонду України в Заводському районі Миколаєва. Доброго ранку. Вітаємо вас. Отже, скажіть нам, будь ласка, пенсійна реформа, слово реформа вже в нашій країні викликає у більшості громадян такі нервові посмикування. Обережні такі. Да, та, ну, дуже. Відчуття? Так, скажіть, будь ласка, в чому полягає на цей раз пенсійна реформа для нашої країни, для цих людей, які все життя віддали роботі країні? Так, ця реформа передбачає низку змін у пенсійному забезпеченні. Основною відмінністю є те, що призначення всіх видів пенсій за нормою єдиного закону буде сплачуватися та скасування спеціальних пенсій. І так, призначення всіх пенсій в одному законі та скасування спеціальних пенсій. Про що саме йде мова? З 1 січня 2016 року пенсія державнослужбовців та прирівнених до них особам призначається на загальних умовах. Тобто спеціальні пенсії, які були призначені до 1 січня 2016 року, будуть виплачуватися на тих умовах, на яких вони виплачувалися. А пенсії, сплата державних службовців, таким чином, з 1 січня 2016 року державні службовці, які мали страховий стаж державної служби від 10 до 15 років, отримують 10 прожиткових мінімальних пенсій при виході на пенсію. Які особи мали від 15 до 20 років на 1 січня 2016 року, отримують 15 прожиткових мінімумів і понад 20 років отримують при виході на пенсію 20 прожиткових мінімумів. А таким чином пенсія державного службовця з 1 січня 2016 року буде призначатися вже на загальних умовах. Також буде, що запроваджується система накопичувальної системи пенсійного забезпечення та запровадження пенсійної реформи. А яка мета цієї реформи? Так, мета цієї реформи, в першу чергу, це йде розбудова багаторівневої пенсійної системи. Тобто система виплат пенсій буде складатися не тільки з солідарної системи, а вона буде складатися солідарною, з накопичувальною та недержавною пенсійного забезпечення. Ну, давайте прояснимо ситуацію. Тобто ті люди, які вже мали статус, наприклад, держслужбовця, так, до цього закону, в них їх держпенсії залишаються без змін. Тих, хто ще не зміг досягти цього терміну, так? В них вже, якщо вони хоч працювали, хоч не працювали, у них вже грошей не буде тих, на які вони сподівалися. Давайте я розповім. Ну, так, давайте більш детально. Тобто закон обратної зміни немає. Ті пенсії, які були призначені до 1 січня 2016 року, вони в якому розмірі були призначені, так вони і будуть далі виплачуватися. А ті пенсії, які призначаються уже після 1 січня 2016 року, вони будуть призначатися на загальних умовах. А коли вступає в дію накопичувальна ось ця система, яка діє в багатьох країнах, а у нас тільки про неї говорять? Накопичувальна система планується, запроектована, що вона вступить в силу з 1 січня 2017 року. А що вона передбачає, ця накопичувальна система? Було багато ініціатив частних, так мовити, пенсійних фондів, але я не пам'ятаю, що хоч один з них дожив до свого там одноріччя. Всі банкрутували. Що буде з державною цією системою? Хто її буде очолювати? Ощадбанк чи хто це буде? Ні, це буде очолювати в першу чергу держава, а контролювати всю цю систему буде пенсійний фонд. І як це буде, люди будуть щось накопичувати, самі туди щось класти, що це повинно бути? Давайте розкажу, по-перше, більш детально. Таким чином, хто підпадає під цю систему? Під цю систему підпадають особи, які до 1 січня 2017 року досягли віку до 35 років. Вони підлягають обов'язковому підпадають під обов'язкову державну накопичувальну систему. А особи віком від 36 до 55 років підпадають під добровільну
накопичувальну систему. Зараз ми бачимо на екранах певну табличку. Да, да. Зараз наші глядачі можуть розбиратися. Система накопичувальна, так. Це раніше кошти сплачувалися тільки солідарної системи, а з 1 січня 2017 року буде сплачувати накопичувальна система та система державного пенсійного забезпечення. Просто я не можу зрозуміти, в чому полягає ця накопичувальна система. Раніше ми сплачували налоги в пенсійний фонд все життя своє, так, все скільки працювали, і мали змогу потім вже, як ну, стандарт був закон, отримувати цю пенсію. Що от зараз, наприклад, мені менше, ніж 36 років, що я повинен тепер, як то кажуть, обов'язково щось там десь накопичувати в якомусь часному порядку? Якщо, наприклад, вам на 1 січня 2017 року вік складає більше 36 років, то це йде вже добровільна система накопичувальна. А якщо ні? Якщо ні, то це йде вже обов'язково. Давайте я також розповім про добровільну накопичувальну систему. Ми можемо щось показати нашим глядачам? Да. Краще можуть нам розказати про недобровільну. Давайте розкажу про добровільну, тому що там є такий нюанс, що там обов'язково їм подати заяву треба до 1 січня 2018 року для її участі. Якщо не подати заяву до 1 січня 2018 року, заяву, таким чином, особи не зможуть приймати участь в добровільній системі накопичувальної програми. А що стосовно обов'язкової системи? Обов'язково таким чином роботодавець буде подавати заяви до пенсійного фонду і буде йти з різних джерел фінансування. Буде йти система солідарної системи та накопичувальної системи. Які ставки ось по цих системах накопичування? Давайте розповім. Там табличку можна якраз такого плану показати. Так. Давайте я розкажу про ставки. Давайте ми покажемо. Так, отак от глядачам, щоб було краще видно. І так, ви бачите, що з 1 січня 2017 року застрахована особа сплачує 2% в накопичувальну систему, а роботодавець при цьому сплачує 36,5%. З 2018 року ви можете вже бачити, що... У нас є на екрані, ми зараз так, бачимо. Так, добре, на екрані вже ви. Що особа застрахована буде сплачувати 3%, а роботодавець вже буде платити на 1% менше. І так далі. Що з 2019 року буде сплачуватися застрахована особа 4%, а роботодавцем на 2% менше. Таким чином, до 2022 року застрахована особа буде сплачувати вже 7%, а роботодавець буде сплачувати 31,5%. Не застрахована особа. Тобто таке питання, як то кажуть, для простого люду. Тобто ми з кожним роком, кожна людина повинна зі своєї заробітної плати віддавати в пенсійний фонд все більше і більше грошей. Таким чином, давайте так простою мовою. Да, таким чином воно є. Ну в чому є різниця? В тому, що чим тобто більше... Тобто цей пенсійний налог буде зростати для людини. Для людини воно буде трошки більше. Якщо ви побачите, то роботодавець в цьому моменті сплачує на 5% менше, а застрахована особа тобто, на 7%. З кожним роком спочатку роботодавець трішки більше, а потім він менше, але роботодавець є роботодавець, тобто, так? Воно означає, а людина... Тобто воно як спочатку було 2%, так воно далі буде йти на 2% більше. Тобто зрозуміло, Галя, коли ти будеш, вже тобі буде все тяжче і тяжче, важче з віком, ну як нормальній людині, ти будеш державі віддавати ще більше грошей зі своєї заробітної плати. Вже буду таку велику зарплатню на той час, що отримувати, що я не так з нею ти будеш теж платити 7%. Але чому? У нас є дзвіночок, давайте послухаємо, що хочуть дізнатися глядачі. Алло. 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 Доброго ранку. Доброго ранку. Можна таке питання? Да, слухаємо вас. Про пенсію. Пенсія, повний стаж, і отримую пенсію 949 гривень. Таку пенсію отримують багато. І чи буде підвищення такої пенсії? Да, підвищення прописано в законодавстві, що підвищення буде мінімальної пенсії з 1 грудня 2015 року. І вже указано, що розмір мінімальної пенсії буде складати 1074 гривні. Які передбачаються категорії учасників професійної пенсійної програми? І що це взагалі таке? Пенсійну реформу можемо показати ще табличку. Да, якщо табличку, є, яка... Давайте, так. Да. І що це взагалі таке професійна пенсійна програма? Професійна, там є така різниця. Щас.
Чимало у вас матеріалів? Да, чого тільки не роблять, щоб грошей не платити людям? Я не знаю. Роблять все. Що це за така професійна пенсійна програма? Професійна пенсійна програма складається з того, що на відміну від накопичувальної програми, вона вступає в силу з 1 січня 2016 року. Як ми вже говорили, з наступного року? Тобто вже з наступного року. Що вона собою передбачає? Вона передбачає те, що це стосується не всіх громадян, а тільки тих, які працюють за спеціальними видами пенсій. Давайте розглянемо це більш детально. І так, які види пенсії у нас таким чином підлягають під цю професійну пенсійну програму? Це в першу чергу йдуть, там таким чином діляться, ці види пенсії діляться на 5 категорій. До першої категорії відносяться працівники за списком 1. Тобто йде пільгова пенсія таким чином. Далі йде наступна, друга категорія, йдуть працівники за списком 2. Третя категорія йде пенсія за вислугу років, тобто це стосується працівників освіти і охорони здоров'я та інших видів, видів пільгових пенсій. Четверта категорія стосується жінок-трактористів. А п'ята категорія вже стосується державних службовців. Що це означає? І так, давайте розповімо по поводу списка 1. У нас є така табличка, що з 1 січня 2016 року так, роботодавець сплачує 36,5% до пенсійного фонду за працівника. При цьому з 1 січня 2016 року працівник буде сплачувати до пенсійного фонду накопичувальну систему 15%. І ці кошти будуть розподілятися на ті пенсії, що вже виплачуються, пільгові пенсії, та які будуть виплачуватися пізніше особам, які досягли на даний момент 35 років на 1 січня 2016 року. Це стосується пільгових пенсій за списком 1. Давайте далі розповім про пільгові пенсії за списком 2. Як я сказала, що за списком 1 виплачується 15%, але при цьому є ще такий момент, що за списком 1 особи мають право виходити на пенсію чоловіків 50 років. І жінки також будуть виходити на пенсію 50 років, але це вже буде в подальшому, поки що у них йде шкала підвищення. Тобто вони можуть таким чином, вони можуть до пенсійного віку уходити на 10 років раніше. Далі. Розкажемо про пенсії пільгові за списком 2. За списком 2 пенсії будуть виплачені. Якщо можна, будь ласка, покажіть табличку за списком 2. Ось таку табличку, щоб нашим глядачам було видно. Да, бачу, що глядачі зараз. І так, нарахування, як ви бачите, на фонді заробітної плати сплачує роботодавець в розмірі 36,5%. А застрахована особа сплачує до накопичувального фонду 7%. Ці особи виходять на пенсію на 5 років раніше до пенсійного віку. Скажіть, будь ласка, а який у нас от зараз до цього закону, який у нас зараз процент іде у пенсійний фонд по налогу, ви знаєте? Точно так же, да, 36,5%. Далі. Давайте у нас дуже мало часу, буквально 2 хвилинки. Якщо можна, коротенько розкажіть. Давайте розповім по поводу пенсії за вислугу років. Я коротенько зараз розповім. Працівники будуть сплачувати до накопичувального фонду 6,2%. Порівняно з теперішнім часом? Збільшується чи зменшується? Збільшується. Да. І страхові вноски, страхові внески стосуються, як я говорила, трактористів по четвертій категорії будуть сплачувати 4%. А зараз? А зараз вони сплачують менше. Це накопичувальний фонд, а там же йде фонд на соціальне страхування, там йде другий немножко фонд. Давайте розповім про державних службовців. Державні службовці будуть сплачуватися двома способами. Якщо можна табличку державних службовців показати. Застрахована особа буде сплачувати, і зараз сплачує 3,6%.
які отримують пенсійний фонд, це сплачують іменно застрахована особа, а роботодавець за державного службовця сплачує 36,5%. І ви знаєте, дуже важливе запитання, яке турбує всіх. От які гарантії, хто буде гарантувати збереження коштів у цьому фонді для того, щоб наші пенсіонери могли отримати пенсію, ну і ті, хто ще працює, потім вийшовши на пенсію, зміг мати соціальні гарантії певні. Ці гарантії буде гарантувати в першу чергу держава, а контролювати всю цю систему буде пенсійний фонд. Пенсійний фонд буде контролювати систему зарахування грошей, систему накопичення грошей, а держава буде все це контролювати. А держава буде це гарантувати. Гарантувати, так. Ну що ж, завжди реформи, якісь зміни. Дуже вам дякуємо, да, що ви до нас завітали. Доступну мову розповіли нам, що нас чекає з цією реформою. Вимагає багато інформації. Я сподіваюся, що ми привернули увагу глядачів, вони будуть розбиратися вже щодня із нововведеннями. І я будемо сподіватися, що нові реформи будуть полегшувати і покращувати життя людей, а не ускладнювати. Я з вами абсолютно згодна. Алло, ото бери гроші, переводь їх в долари, якщо можеш, та піхай собі в носок якийсь чи чулок і за батарею, бо це буде тобі краща гарантія, ніж всі ці нові реформи, це я тобі кажу. Це ми ще з 90-х років знаємо. Ну, ми також знаємо, як горіли ті носки. Да, добре. Це згорить також.